Вітання всім, хто цікавиться відкритими освітніми ресурсами. В попередніх циклах відеолекцій «Відкрита освіта» і «Відкриті освітні ресурси. Важливість для української вищої освіти» ми розглянули такі важливі питання, як що таке відкрита освіта і відкриті освітні ресурси. Ознайомилися з ліцензіями Creative Commons та дізналися про такий різновид відкритих освітніх ресурсів, як підручник. Детально розглянули питання про оформлення цитувань та елементів вхідної інформації при створенні відкритого підручника. Але виникає питання, як же ж викладачі, науковці, бібліотекарі, інші творці контенту та, безумовно, студенти можуть ефективно знаходити відкриті освітні ресурси, якщо вони хочуть їх використовувати у своїх курсах без змін або при створенні нових розробок у підручниках, курсах, методичних вказівках тощо. В цьому відео ми розглянемо декілька способів пошуку OER в мережі інтернет. Пошук у відомих сховищах, розширений пошук пошукових систем та пошук медіа, зображень, аудіо-відео. Іноді знайти OER може бути дуже важко. Інтернет повний інформації і буває важко знайти корисні, високоякісні освітні ресурси, навіть якщо ви знаєте, що шукаєте. З чого ж почати? Існує три кроки, які вам потрібно виконати під час пошуку OER у вашій предметній галузі. По-перше, вам потрібно визначити ключові слова та основні ідеї, пов'язані з вашою темою. Техніки пошуку OER подібні до технік, якими би ви могли скористатися, щоб знайти щось інше в інтернеті. Почніть з загального і переходьте до більш вузьких і спеціалізованих тем. Визначте ключові слова. Можливо, вам не вдасться знайти відкритий підручник із тією самою назвою, що вам потрібно. Але починаючи із загального терміна, ви можете відкрити багато ресурсів, які вас можуть зацікавити. По-друге, вам потрібно скласти список усіх доступних ресурсів, які стосуються вашої предметної області. Поки що зробіть все, що можете, а пізніше зробите аналіз. Це дасть вам гарне уявлення про широту доступних вам ресурсів, перш ніж почнете включати варіанти. Нарешті ви можете оцінити ваші ресурси. Перегляньте зміст матеріалів, що знайшли, щоб оцінити, чи відповідає якийсь із розділів предметам, що ви викладаєте на своєму курсі. Визначіть, чи відповідають вашим навчальним цілям або способу викладання відео, графіки тощо. Пізніше розглянемо більш детальну метод оцінки матеріалів, а поки знайдіть все, що можна, збережіть і оцініть. Тепер ви можете подумати, мені потрібно шукати OER, але я ще не знаю, де шукати. Це нормально. В більшості університетських бібліотек є лібгайди на різні теми, пов'язані з OER. Це і створення окремих сторінок, інструктивні матеріали, посібники тощо. На сайті наукової бібліотеки ОДУНТ ми створили окремий розділ, присвячений OER, де можна ознайомитися в тому числі і за списком різноманітних інтернет-ресурсів, сховищ OER як українською, так і іноземними мовами. Пропоную ознайомитися з деякими відомими сховищами OER. На сторінці «Міжнародні відкриті освітні ресурси» ви можете побачити перелік сховищ відкритих підручників, пошукових систем OER тощо. І перше сховище, яке я хочу вам показати, це Open Textbooks Library – відкрита бібліотека безкоштовних рецензованих та ліцензованих підручників. Тут простий у використанні інтерфейс, можна шукати на панелі у верхньому правому куті або скористатися переліком предметних областей. Почнемо з простого пошуку. Вводимо ключові слова, наприклад, лінійна алгебра. Бачимо, що за цим словосполученням нам пропонується невелика кількість варіантів підручників. Можемо обрати один із них. І якщо нас зацікавив, то переглянути. Але я зміню пошуковий запит, зроблю його більш загальним. Математика. Бачимо вже набагато більше варіантів. Нажимаємо пошук та знайомимося із запропонованим списком на сторінці. Як я вже казала, краще починати з більш загальних термінів, тоді буде більша ймовірність знайти те, що вам підійде. Отже, в нас є перелік підручників і що ми бачимо в короткому описі. Це назва підручника з активним посиланням, рік ліцензування, автори, видавець, ліцензія на підручник та коротка анотація. Хочу звернути увагу на особливу опцію Open Textbooks Library,
це рецензії на підручник від викладачів, які вже використовують його в своїй практиці. Наприклад, перший підручник, який ми бачимо у переліку, має 17 відгуків. Відкриємо цей підручник для прикладу. Праворуч бачимо зміст книги, додаткові матеріали, розгорнуту анотацію, інформацію про авторів. А ліворуч можемо детально ознайомитися з рецензіями від інших викладачів. Ви можете побачити їх імена, посади, установи та ознайомитися з розгорнутою рецензією. Наступне, що ще важливо, це доступні формати, в яких представлений підручник. Їх ви можете побачити зверху під коротким описом. Ось такі великі помаранчеві кнопки. В даному випадку це формат PDF, Microsoft Word та друкована версія. Або подивимося інший підручник для порівняння і бачимо, що тут же інший набір форматів – PDF та онлайн. Повернемося на головну сторінку та розглянемо інший метод пошуку на цьому ресурсі. Скористаємося переліком предметних областей у верхній панелі. Обираємо область, наприклад, комп'ютерні науки або інженерія. Я виберу інженерія машинобудування. Та тепер можемо скористатися фільтрами у лівій панелі. Їх тут небагато. Це мова підручника, ліцензія, формат підручника та порядок сортування результатів. Наприклад, я хочу використовувати підручники тільки із ліцензією CC-BY. Оберу ліцензію, ставлю галочку. Ще хочу відфільтрувати по мові, виберу тільки англійську, бо тут достатньо багато мов, і нажимаю пошук. Не забувайте оновлювати пошук після вибору фільтру. Та дивимося результат. Наступне сховище, яке я хочу вам показати, це Pressbox Directory. Це безкоштовний каталог із можливістю пошуку, що містить книги у відкритому доступі. Коли ви вперше потрапляєте на цей ресурс, рекомендую звернути увагу на кнопку «Tour the Directory» – інтерактивний огляд каталогу та способів пошуку інформації в ньому. Трохи покажу, як це виглядає. Перше – це ласкаво просимо до туру. Наступні декілька кроків – це роз'яснення, де та як шукати. Пошук ведеться у всіх полях метаданих книги – назва, автор, тема, видавництво, опис книги тощо. Кнопка пошуку, кількість результатів пошуку і так далі. Ви можете неодноразово запускати цей огляд і переходити як вперед, так і назад по навігації. І в кінці огляду буде посилання на текстову версію інструкції. Це дуже зручно. Наприклад, подивитися, як правильно зробити пошукові запити, якщо забули. Перейдемо до пошуку. Зробимо такий же пошук, як і на попередньому ресурсі – лінійна алгебра. Отримуємо результат 5 підручників. Отже, що ми бачимо в короткому описі книги? Назву з активним посиланням, ліцензія, під якою видана ця книга, кількість слів в ній. І далі звертаю вашу увагу на таку цікаву функцію Pressbox Directory – це поле H5P Activities. Різноманітні інтерактивні елементи в підручнику, опитування, тести, відео тощо. Для прикладу подивимося інтерактивні елементи першого підручника. Їх кількість тут достатньо велика – 164 елементи. Перший елемент – заповнити пропущені місця. Або наступний – обрати правильну відповідь. Або ось такий елемент – правильне чи неправильне твердження. І так далі. Повертаємось до опису підручника. Що далі бачимо? Автор, тема, останнє оновлення, мова та коротка анотація. Якщо хочете більш детально подивитися підручник, нажимаєте на його назву та далі ви вже потрапляєте на сайт «Першджерело», де зберігається цей підручник. В даному випадку ми потрапили на платформу Open Library. Можемо подивитися цей підручник онлайн або завантажити його у різних форматах. Ще раз повертаємося до пошуку і змінимо запит, зробимо його більш загальним – математика. Бачимо вже більше результатів. Тепер розглянемо та скористаємося фільтрами в лівій панелі. Їх тут достатньо багато, детально про них можна дізнатися із інтерактивного огляду або із текстової інструкції. Я скористаюся тільки деякими з них. Зміню мову, оберу тільки англійську. Бачимо, що після вибору фільтра –
Результат відразу оновлюється, і праворуч ви бачите список фільтрів, які примінили. Ще виберу ліцензії, які мене влаштовують. CC-BY, CC-BY-NC, CC-BY-SA. І відповідно результати пошуку теж змінюються. Як ви бачите, шукати на цьому ресурсі зручно і зовсім не складно. Наступне, про що я хотіла б розповісти, це пошукові системи OER. Повертаючись на сторінку наукової бібліотеки УДУНТ, бачимо окремий розділ з ними. Їх особливість полягає, по-перше, в тому, що тут можна знайти не тільки підручники, але й лекції, курси, відео. По-друге, пошук ведеться одночасно в різних джерелах, а результати ви бачите в одному місці. Це дуже зручно. Наприклад, відкриємо перший ресурс – Oasis. Бачимо простий інтерфейс, рядок пошуку, під ним розширений пошук, а ще нижче розподіл по типу OER. Достатньо великий вибір – підручники, курси, відео, аудіокниги, подкасти і так далі. Тобто ви одразу можете шукати якийсь конкретний тип OER. Скористаємось простим пошуком. Спочатку спробуємо лінійна алгебра. Отримали результат 48 записів. Пошук ведеться не тільки в назві, а й у всіх полях метаданих. Якщо скористаємося розширеним пошуком, шукаючи по назві лінійна алгебра, то побачимо вже інший результат – 44 записи. Або повернемося знову до пошукового рядка, ведемо математика і бачимо результат майже 2000 записів. А от якщо слово математика англійською змінити на інше написання, то вже бачимо зовсім інший результат – більше 3500. Зверніть на це увагу, пробуйте різні варіанти написання, узагальнюйте поняття, робіть їх більш ширшими, експериментуйте і будете отримувати більший результат пошуку. Тепер розглянемо фільтри, які тут пропонуються. Перший фільтр – це розподіл за типом ресурсу, наприклад, книги у відкритому доступі, симуляції, курси, відео або подкасти. Далі розподіл за темами, ще є джерело та ліцензія. Розглянемо ще одну пошукову систему – ORC. Перше, що хочу сказати – це мову інтерфейсу можна змінити на українську. Бачимо, скільки всього записів було знайдено. Зверху пошуковий рядок. Ліворуч панель з фільтрами. Що тут хочеться відмітити? Широкий розподіл за темами відкритих освітніх ресурсів та за типом. Бачимо, що представлені не тільки ліцензії Creative Commons, а й інші відкриті ліцензії. Тож будьте уважні. Ще хочу сказати, що тут є відкриті освітні ресурси українською мовою. На момент створення відео їх 72. Скористаємося фільтром та бачимо, результат змінився одразу. Розглянемо принцип роботи розширеного пошуку. В сучасному світі є безліч пошукових систем. На зараз найпопулярнішими пошуковими системами в Україні вважаються Google, Bing, DuckDuckGo. Я покажу, як працює пошукова система Google. Переходимо на головну сторінку. В мене вибрана мова інтерфейсу українська, тому ми бачимо все українською. Або ось так виглядає головна сторінка пошуку з англійським інтерфейсом. Пишемо запрос, як і раніше лінійна алгебра. Бачимо більше 200 мільйонів результатів пошуку. Одразу на головній сторінці в панелі під рядком пошуку можемо скористатися деякими фільтрами. Але головного фільтру, який нам потрібен, тут немає – ліцензії. Перейдемо до розширеного пошуку. Google достатньо часто змінює інтерфейс, і на момент створення відео перехід до розширеного пошуку виглядає так. Бачимо сторінку з багатьма полями, фільтрами. Де перший блок – це що саме ми шукаємо. Перше поле означає, що результат пошуку буде містити всі ключові слова, які тут зазначені. Друге – результат пошуку буде точно містити слово або фразу. І так далі. Праворуч навпроти кожного поля є коротке роз'яснення, як робити аналогічний пошук за допомогою операторів пошуку. Наприклад, другий рядок – ми хочемо знайти точну фразу «лінійна алгебра». Уточнення, як це зробити одразу в рядку пошуку, таке – візьміть слова в лапки. Нажимаємо пошук і зверніть увагу, що в рядку пошуку цю фразу взято в лапки.
Або третій рядок. Ми хочемо, щоб результат містив будь-який з цих слів – математика або алгебра. Уточнення звучить так. Введіть оператор OR між усіма потрібними словами. Нажимаємо пошук і бачимо, що між словами стоїть оператор OR. Тобто, використовуючи спеціальні оператори, можна одразу формувати запит більш детальний, як вам треба. Повний список операторів, якщо забажаєте, можна знайти в інтернеті та використовувати в своїй практиці. Повернемося до розширеного пошуку та розглянемо другий блок, де можна відфільтрувати за такими параметрами. Мова, регіон, останнє оновлення. Наприклад, ви хочете знайти документ за останній рік або місяць. Сайт чи домен. Це поле використовується, якщо ви хочете зробити пошук в якомусь конкретному місці, заголовку сторінки або тільки в тексті або інше. Наступне поле – це тип файлу. І ось головний фільтр, що нас цікавить – це права використання – ліцензія. Наприклад, шукаючи просто лінійна алгебра, маємо результат більше 200 мільйонів. Обираємо ліцензію, наприклад, найпростішу – CC-BY – і бачимо вже зовсім інший результат. Можна, звичайно, комбінувати всі ці фільтри. Результат кожного разу буде різний. Почнемо з простого пошуку в браузері. Для прикладу, я буду шукати зображення мостів. Обираю зображення. Бачимо результати. Але нам потрібні зображення з відкритою ліцензією. Тому нажимаємо «Інструменти», «Права на використання», обираємо ліцензії Creative Commons. Зверніть увагу, що тут не можна обрати конкретну ліцензію Creative Commons. Зазначається лише тип ліцензування. Якщо якесь зображення вас зацікавило, переходите до джерела і вже там детально розглядаєте права на використання цього фото. Наприклад, мені підходить ось це фото. Перехожу на сайт. В даному випадку це Вікімедія. І шукаю інформацію, яка саме ліцензія для цього фото. Якщо влаштовую, то завантажую. Покажу вам, де зазвичай на сайтах можна шукати інформацію про ліцензію. Перше – це в описі під зображенням, як ми вже бачили на сайті Вікімедія, або ось інший ресурс, фото, опис до нього і ліцензія. Наступна область, де може міститися ліцензія – це панель в нижній частині сайту. На цьому ж ресурсі опускаємося вниз і бачимо меню, шукаємо про ліцензії. Наступна область, де шукати, це бокова панель сайту. Якось, наприклад, на такому ресурсі. Та в головному меню. Тут це About, Rules. Це один із важливих етапів при пошуку OER – знаходити інформацію про права використання контенту. Будьте наполегливими. І якщо ви все ж не знайшли чіткого визначення, як можна використовувати контент, то краще його не використовувати в своїх розробках. Далі розглянемо розширений пошук. Ви вже знаєте, як переходити до нього. Тут мені виглядає трохи по-іншому, але принцип пошуку не змінився. З першим блоком фільтрів ви вже знайомі, а от у другому можна відфільтрувати за такими параметрами. Це розмір зображення, співвідношення сторін, колір, тип зображення, регіон чи домен, тип файлу і права на використання. Але знову ж таки, тільки загальне визначення. Я зміню запит, буду шукати залізничні мости. Хочу, щоб колір був чорно-білий, та це була ілюстрація. Пошук, отримали результат. Мені підходить ось це зображення, відкриваю джерело, бачу незнайомий мені ресурс, тому шукаю інформацію про цей ресурс та ліцензію. І ось в описі бачу ліцензію на використання. Все добре, можу завантажувати. Отже, загальний принцип пошуку зображень розглянули. Тепер покажу вам декілька популярних ресурсів. Перший – це пошук від Creative Commons. Ось так він виглядає. Де є рядок пошуку, а нижче ви обираєте, що саме ви хочете шукати, на якому ресурсі. Це, в принципі, універсальний ресурс, можна шукати не тільки зображення, а й 3D-моделі, музику, відео та пошук веб-сторінок в Google. Користуватися дуже легко, пишемо запит, що шукаємо, я напишу «Хімія».
Зараз ми шукаємо зображення, тому обираю кожен запропонований ресурс, нажимаю пошук. Як бачите, вони відкриваються у нових вкладках і далі переглядаю результати. В першій вкладці результатів за таким запитом не знайдено, але за бажанням ви можете змінювати запити вже на самому ресурсі. Наступна вкладка – це Європейська мережа цифрової спадщини. Далі вкладка «Пошук зображень Google». Наступна – Вікімедія. Та остання вкладка – це спільнота, де розміщено десятки мільярдів фотографій. Існує багато сховищ різноманітних типів зображень. Деякі з них ви бачите на екрані. Посилання на всі ресурси я залишу в описі під відео. Принцип пошуку відео та аудіо такий же, як і пошук інших видів OER. Головне, що потрібно зробити, коли ви знайшли щось, що вам підходить за змістом або звучанням, це шукати інформацію про права використання контенту, ліцензії. Або після пошуку в Google ви можете потрапити на незнайомі сайти. І перш ніж шукати бажаний контент на цих сайтах, спочатку знайдіть інформацію про використання контенту з нього. Перейдемо к прикладам пошуку аудіо. Якщо повернутися до пошуку від Creative Commons, то побачимо, що тут запропоновано три таких ресурси. Спробуємо пошукати фонову музику. І використаємо перший ресурс, який нам пропонують – це CC Mixer. Ось так виглядає результат. Пошукаю інформацію про сайт та права використання контенту. Тут меню знаходиться ліворуч. Відкрию розділ «Про нас» і бачу чітке визначення, що музика на цьому сайті поширюється за ліцензією Creative Commons. Повернемось до результату пошуку та відкрию одну композицію для прикладу. Праворуч ви бачите ліцензію на цей твір, назва, автор, ліцензія. Звичайно, можна послухати композицію та завантажити її, якщо влаштовують умови. Наступне, що хочу вам запропонувати, це сторінка на сайті Creative Commons під назвою «Легальна музика для відео», де окрім роз'яснення про особливості використання ліцензій для музичних композицій, тут міститься список сайтів з активними посиланнями, на яких можна знайти музичні композиції, опубліковані під ліцензіями Creative Commons. Наступний ресурс для пошуку аудіо – це фонотека YouTube Studio. Тут є два типи ліцензій. Перша – це ліцензія фонотеки YouTube. Такі треки можна використовувати тільки у відео для YouTube. А от друга ліцензія більш підходить для використання в розробці OER – це ліцензія CC BY. В мене мова інтерфейсу українська, і така ліцензія тут звучить так. Потрібне посилання на джерело. Скористаюсь фільтром і далі обираєте композиції. Натиснувши на знак Creative Commons, ви побачите вікно, в якому можна скопіювати інформацію, як вказувати авторство. Або таке ж вікно з'явиться і при завантаженні композиції. Також, окрім музичних композицій, тут міститься окремий блок зі звуковими ефектами. Зараз на екрані ви бачите популярні ресурси, які, на мою думку, з простим інтерфейсом, прозорими правилами використання контенту та великою базою даних. Посилання на всі ресурси я залишу в описі під відео. Коротко розкажу про особливості кожного ресурсу. Безкоштовний музичний архів. Тут зручне фільтрування за ліцензіями, жанром композиції та довжиною звучання. Наступний ресурс – це SoundCloud. Взагалі, це платформа для митців та шанувальників, де можна спілкуватися та ділитися музикою. Майже 400 мільйонів треків для прослуховування. Зауважу, що не всі музичні треки можна завантажувати, але композиції під ліцензіями Creative Commons тут теж можна знайти. Це композиції, в меню яких є кнопка «Завантажити» або посилання на офіційний сайт виконавця, де можна завантажити. Зручний спосіб пошуку таких композицій виглядає так. В рядку пошуку треба написати Creative Commons, отримуємо результат більше 500 плейлістів, де музика доступна для завантаження. Оберемо композицію і бачимо інформацію про ліцензію та кнопку для завантаження файлу. Для порівняння покажу інший трек. Вийду на головну сторінку та оберу будь-який трек. Бачимо, що тут немає інформації ні про ліцензії і, відповідно, кнопки «Завантажити» файл теж немає. Наступний ресурс – це Pixabay. Тут можна знайти музичні композиції, звукові ефекти та інші корисні ресурси. Ліцензія на цьому сайті не Creative Commons,
але теж вільна, безкоштовна та підходить для використання як OER. Ще один ресурс – це FreeSound. Він містить різноманітні звуки. Робимо пошук та ліворуч бачимо фільтрацію за ліцензіями. Почну зі сторінки наукової бібліотеки УДУНТ «Міжнародні відкриті освітні ресурси», де зібрано багато корисних ресурсів. Знову нагадаю вам про пошукові системи OER. За допомогою цих платформ можна шукати різноманітні види OER, в тому числі і відео. Розглянемо такий пошук. Перша пошукова система. Огляд, як взагалі працювати з цим порталом, я вже робила. Тепер покажу пошук саме відео. Обираю відповідний розділ. Бачимо результат, більше 7 тисяч записів. Далі робите пошук за ключовими словами та користуйтесь фільтрами. Наступна пошукова система. В боковій панелі скористаємося фільтрами. Обираємо тип ресурсу – відео. І далі вже робите пошук за ключовими словами та додатковими фільтрами. Наступна пошукова система. За потреби праворуч можна змінити мову сайту. Далі рекомендую перейти до розширеного пошуку. Ліворуч вводимо, що саме шукаємо, а праворуч змінюємо тип документу. Прибираємо всі зайві, залишаємо тільки відео. Також одразу можна обрати тип ліцензування. Я приберу ліцензії, які не дозволяють похідні роботи. Пошук і отримуєте результат. Тепер розкажу вам про портал наукових відео. Тут містяться відео різної тематики та дисциплін. Багато відео ліцензовані під ліцензіями Creative Commons. Ось так він виглядає. Рядок пошуку. Шукаєте за ключовими словами. І далі ліворуч знаходиться панель з фільтрами. Це тематика. Виберу математику. Тип відео. Лекція, інтерв'ю тощо. Мова відео. Я оберу англійську. Автор. Видавець. Далі тип ліцензії. Нам потрібна ліцензія «Відкритий доступ». Довжина відео тощо. Далі переглядаєте контент. Для прикладу відкриваю відео. Ось саме відео. Тут кнопка «Завантажити». Нижче в описі бачимо, під якою саме ліцензією опубліковано відео. Наступний ресурс для пошуку відео – це всім знайомий YouTube. Ви робите звичайний пошук за ключовими словами, наприклад, лінійна алгебра, та за допомогою фільтрів вибираєте ліцензію Creative Commons. Отримуєте результат. Відкрию відео для прикладу, і в описі обов'язково повинна вміститися інформація про ліцензію Creative Commons. Якщо такої інформації в описі під відео ви не знайшли, значить таке відео не можна використовувати у своїх розробках. Що стосується відео ненаукового характеру, існує багато таких платформ, ще їх називають відеостоки, які містять відео з відкритою ліцензією. Деякі з них ви бачите на екрані, всі посилання на ресурси я розміщу в описі під відео. А в наступних відео ми з вами продовжимо заглиблюватись в тему відкритих освітніх ресурсів та дізнаємося, які існують типи сховищ OER. Бажаю всім мирного неба та світлих надій. Дякую за увагу!